Уперше від Хмельниччини на передову передали стоматологічний кабінет на колесах. Як його облаштували? 33 роки чекають на новий корпус у Шепетівській багатопрофільній лікарні. Історія довгобуду. Роблять подушки та ковдри для українських захисників. Мешканки однієї з хмельницьких багатоповерхівок облаштували у під'їзді швейний цех. Повітря вона може хапнути, щоб вона на суху не працювала. Хмельницькі стоматологи Вадим Пархолуб та Ігор Овчарук оглядають стоматологічний кабінет на колесах. В цьому авто лікуватимуть зуби захисникам ближче до лінії фронту. Стоматологічне крісло, там є ззаді нас генератор для мобільної роботи його в полі, є компресор, слинозмоктувач, турбіни розстановки, холодильник, ззаді вас є автоклав, тобто, в принципі, для стерилізації все є, наразі він обладнаний як положено. Перший такий стоматологічний кабінет на колесах від Хмельниччини купили, переобладнали та укомплектували за кошти благодійників, розповідає перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Каже, військові раніше говорили про потребу в лікуванні зубів. Підготували спільно із нашими партнерами, Хмельницькою атомною електростанцією, благодійною організацією «Захисти Хмельниччину». І багато дуже інструменту надано благодійниками, багато різного обладнання отримується через організації спеціалізовані, які надають допомогу у вигляді оснащення. 8 тисяч доларів коштував сам автомобіль, каже генеральний директор Хмельницької атомної електростанції Андрій Козюра. Колектив долучився, були зібрані кошти, ми знайшли автомобіль в Хмельницькій області. Лікарі радили, зокрема, де встановлювати апаратуру. Вадим Пархолуб говорить, облаштували з досвіду колег, які вже працювали на передовій. Самі ж їдуть туди вперше. Давати хірургічну і терапевтичну допомогу. Цей автомобіль обладнаний вроді всім. Для того, щоб надавати допомогу, є генератор, є рентген. Наразі будемо пробувати. Це перший раз, це у нас дебют, будемо пробувати там робити це все діло. Щоб генератор був на солярі, щоб зробити це, значить, поробили такі зацепи. У нас були виїзди, часто в нас ми виїжджали в райони, допомагали людям. Тобто така от допомога на пів таких військових умовах, можна сказати, то ми таку допомогу надавали. І от особливо цей кабінет, то оснащений повністю, мені здається, що навіть краще, ніж деякі стомат-кабінети десь в районах. За словами Сергія Тюріна, є кілька груп лікарів з Хмельниччини. До лінії фронту вони їздитимуть по черзі та лікуватимуть зуби військовим у пересувному кабінеті. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Мені завтра потрібно буде робити рентген. Прийдеться оставити малечу тут з чоловіком, бо рентген знаходиться в другому корпусі. Пацієнтка Шепетівської лікарні Анастасія Гаврилюк – другий день після кесаревого розтину. Анастасія відновлюється після пологів в одномісній палаті у трьох із новонародженою донькою Євою і чоловіком. Після пологів я була і до пологів я була з чоловіком. Палата в нас маленька, чоловікові не було де спати, ну бо нема місця. Він сидів на стулі зі мною цілу ніч. Ми перебуваємо зараз в сімейній пологовій палаті. Таких палат в нас на пологове відділення тільки дві. Бажано, щоб це були всі такі сімейні пологові палати. Ну за браком площі ми не маємо такої можливості. І ці палати в нас постійно зайняті. Ви зайняли палату перед вами, вона була вільна, чи хтось виписався і вас? Ні, ми чекали ще. Нині інтенсивна терапія, дитяче відділення, акушерсько-гінекологічне розташовані у різних корпусах Шепетівської лікарні. Відстань між деякими – кількасот метрів. Коли є потреба в дообстеженнях маленьких діток, яких транспортувати дуже важко, а наші апарати ультразвукової діагностики, рентген, діагностика, лаборанти, лабораторія, тобто це все в різних місцях, в різних ділянках лікарні. Лікарка Світлана Костюк каже, відстань між відділеннями – це не просто дискомфорт для пацієнтів та персоналу. Від нас далеко знаходиться відділення інтенсивної терапії та реанімації. Тобто, якщо дитині стан погіршується, тоді до нас ми викликаємо на себе реаніматологи, які змушені бігти і вдень, і вночі, і це час. А час –
дуже дорогоцінне. У корпусі, будівництво якого розпочалося 33 роки тому, ще до незалежності України, ці всі відділення мають бути разом, розповідає директорка закладу Валентина Савчук. Це має бути перинатальний центр другого рівня, в якому буде розміщено пологове відділення, гінекологічне, відділення патології вагітних, відділення інтенсивної терапії для новонароджених та для жінок. Також буде розміщена жіноча консультація, амбулаторний заклад і дитяче відділення. За словами Валентини Савчук, 8 років тому для завершення корпусу не вистачало 27 мільйонів гривень. Профінансувати з Державного фонду регіонального розвитку змогли половину. І частина грошей пішла не на нове будівництво, а на переробку зробленого, але давно. Була проведена проводка, електропроводка, були проведені зовнішні роботи, утеплення фасаду, заміна вікон, заміна даху, тому що йому вже було більше 20 років. Внутрішні роботи практично не проводились, оздоблення стін, комунікації не підключені. Торік для завершення корпусу не вистачало 170 мільйонів. Дві третини – на власне будівництво, решта – на меблі, обладнання і переїзд, каже Валентина Савчук. Ми звернулися до проєкту по Світовому банку. Також ми просимо підтримки нашого департаменту охорони здоров'я. Якщо будуть будь-які проекти, чи міжнародні, чи на рівні держави, щоб нас підтримували, і ми могли зараз звернутися, і щоб цей проєкт реалізувати. Серед довгобудів області корпус Шепетівської лікарні не є пріоритетним об'єктом для завершення будівництва, каже заступник начальника ОВА Сергій Ткачук. Коли вони визначаться, зроблять проєктно-кошторисну документацію, тоді, можливо, і обласна військова адміністрація однозначно підтримає, будемо розглядати джерела фінансування, якщо такі будуть. За словами Сергія Ткачука, грошей на корпус довгобуд у державному бюджеті немає. До того ж, зараз проєкт треба укотре переробити, додати до плану будівництва укриття для пацієнтів і персоналу, а це означає чергове здорожчання будівництва. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Ми набиваємо їх синтепоном, зашиваємо і відправляємо хлопцям. Хмельничанка Валентина Олейко шиє подушки для військових. Волонтерством, розповіла, займається з 2014 року. Волонтерство – це в мене все. Якби не волонтерство, то я б, напевно, лежала, не вставала і не ходила. Такого дня в мене не було, щоб я щось не робила. Допомагають Валентині сусідки по під'їзду. Тут між поверхами вони облаштували швейний цех. Себе волонтерки називають супержіночками. Бо ми дійсно, ну от всі такі по духу і по всьому. От сказала, що треба, все, вибігли всі, раз-два зробили. Волонтерка Лідія Зозуля підготовлює наповнювач для подушок. Дуже великий синтепон, його потрібно якось упакувати в цю подушечку, і щоб м'яко було, і щоб було тісненько напаковано. Треба на шматочки порвати. Були в нас і шматочками синтепон. Все йде в справу. Формує подушку волонтерка Світлана Незборецька. Ми робимо все від душі. Як тільки щось треба, будь ласка, всі звертаються з поспінці, збирають останні копійки. От і перші, як почалися такі війна, ми збиралися, купляли все, що могли. Зі слів волонтерки Валентини Олейко, з матеріалами їм допомагають усі охочі. Для роботи, каже, згодяться тканини різних розмірів. Це подивіться, з кількох кусочків я шию такі одіяла. Такий кусочок, такий я їх шиваю. Волонтерка Надія Гузій також в'яже шкарпетки для українських захисників. Такі, от. Стільки от всяких носочків, це все нашим хлопчикам, щоб вони не мерзли. Шкарпетки та вже флісові для воїнів шиє волонтерка Людмила Кришталь. Ось з таких от кусочків дошиває, лібо спереді, лібо ззаді, щоб їм тут не давило, щоб їм було удобно всім і щоб тепленько було. От. А буває, що кусочки такі цілі, то от виходить от такі цілі носочки. Раніше кількість зроблених виробів волонтерки не рахували. Та від минулого року, розповіла Валентина Олейко, вирішили це робити. Подушечок зробили за 23 406. І це правда, це ні одної не дописали і ні одної забрали. Ковдри, потім коврики, носочки, в'язані, бандани. Мені давали трикотажні шапочки, ми обрізали, вирізали носочки флісові. Нині, каже Валентина Олейко, потреба є в тканинах, нитках і наповнювачах для подушок. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Хмельницький краєзнавець, дослідник Леонід Западенко став лауреатом премії імені Михайла Орловського у галузі історико-краєзнавчих досліджень. Музей історії міста ще 2 роки назад подавав мою кандидатуру на цю премію, але я не витримав конкуренції. Мої друзі постійно мені казали, що треба продвигатися. І в цьому році музей історії міста повторно подав мою кандидатуру. Ну, бачите, виборов. Леонід Петрович дуже довгий час співпрацює з нашим музеєм. І це людина, яка надихає нас на нові дослідження, тому що дослідженнями він займається постійно. Він досліджує справи в Державному архіві Хмельницької області, які тематика, якою ніколи ніхто не цікавився, не піднімав її. Леонід Петрович все це ретельно обстежує і щоразу радує нас новими відомостями. За словами наукової співробітниці музею Оксани Собко, Леонід Западенко досліджує історію Проскурова різних його періодів та розбудови його як міста. Друга половина 19-го, початок 20-го століть. Вивчає біографії відомих проскурівчан та робить цілісні інформаційні блоки. Окрім того, Леонід Западенко – фотохудожник. Дуже багато років він збирав світлини з історії нашого міста. От краєвиди, урбаністичні пейзажі, історії кварталів, будинків. І він люб'язно поділився з музеєм усім цим своїм надбанням. Краєзнавство, каже Леонід Западенко, приносить йому задоволення. Займатися ним почав, відколи вдома з'явився комп'ютер. А це 25 років тому. Вирішив скласти історію своєї сім'ї і, прийшовши в наш тамтешній музей історії міста, побачив, що треба самому займатися дослідженнями. Я, познайомившись з багатьома відомими обласними і українськими дослідниками, саме продовжую їхню справу. Окрім того, у доробках дослідника десяток ще невиданих книг. У соціальних мережах Леонід Западенко – активний користувач. Веде краєзнавчу пізнавальну сторінку «Легенди старого Проскурова», де ділиться з читачами своїми дослідженнями. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Досягнув всього, про що тільки міг мріяти, починаючи як дрібний провінційний торговець. Вертинія Терещенка було навіть прізвище «Карбованець». Був заснований в Києві цукровий синдикат. Терещенки, як чорт ладана, боялися все, що пов'язане з політикою. Кожен з них був колекціонером. Тисячі предметів зникли. Графічних творів тисяч. З цього поля Терещенка в небо почали здійматися літаки, дивуючи всю округу. Пропаганда велася більшовиками, що винуваті у всьому буржуї, капіталісти. В 38-му році він навіть став особистим ворогом Гітлера. Багато людей того часу, будучи українцями по суті своїй, не були українцями за своєю свідомістю. То ким насправді були Терещенки? І за що нам нинішнім їх пам'ятати? 8-серійний документальний фільм «Спадок Терещенків» з 15 по 18 серпня о 22-й на місцевих каналах Суспільного мовлення. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.